Майже добу вирує негода на Кіровоградщині. В притулку під час пожежі загинули тварини. Та вегетаріанський стіл на Новий рік. Про важливе і цікаве в наших новинах. Добрий вечір. Хурделець. Майже добу негода вирує на Кіровоградщині. Синоптики кажуть, циклон прийшов з Херсонщини на кілька днів. Незважаючи на активну роботу комунальників, на дорогах області застрягають автівки. Буксує транспорт і у Кропивницькому. Деталі розкаже Анна Гончаренко. 12 автівок з переметів витягли за ніч рятувальники Кіровоградщини. З них 8 вантажівок, мікроавтобус та швидка допомога. Автомобілі буксували переважно на підйомах або злітали у кювет з засніжених трас. Аби забезпечити проїзд, всю ніч дороги області чистили 130 одиниць техніки. Зрушити з місця під гору не могли фури у Кропивницькому. Біля арки застрягло одразу 2 вантажівки. Подзвонив в МЧС, обіцяли дорожників присилати, щоб посипали. Движення велике, дорожники повинні щось робити, а вони нічого не робили. Геть нічого. І не чистили, і не насипали. Комунальники працюють, запевнили у міськраді, від 4-ї ранку. Але сніжить весь день, тому не встигають. Було задіяно 9 тракторів МТЗ, 6 одиниць автомобілів марки МАЗ та один навантажувач, який вантажив піщано-сольову суміш. Сьогодні зранку вийшли на розчистку снігу 253 двірника по всіх територіях ЖЕО. Окрім комунальників, з негодою боряться й підприємці. Без перерви зранку розкидає снігові кучугури продавець Сергій, аби не оштрафували. Ті, хто приходять штрафувати, їх особо нічого не інтересує. Іде сніг, не йде, був сніг. Треба, щоб було чисто. Штрафи от за те, що не буде... 1700. Не дійшла до роботи кропивничанка Ольга. Впала, щойно вийшла з під'їзду. Зламала руку. Перелом, дважди рівняли кость, там в двох містах. Вчора у нас була 41 людина, позавчора 43 чи 44. От, в п'ятницю у нас було 38 чоловік. Зранку у нас 8 чоловік. Из этих 8 человек четверо або пятеро – это вчерашняя або позавчерашняя травма. Травмы різноманітні, починаючи від забоїв і закінчуючи переломом. Рух на дорогах Кропивницького протягом дня ускладнено. Багато заторів через десятки ДТП. В одну з таких потрапив тролейбус. Зіткнувся з іномаркою. Водій Мазди отримав тілесні ушкодження. Громадянин 39 років був доправлений до лікарні. Машини на підйомах буксують. Дехто з водіїв навіть не виїхав. Як завжди, неочікувано приходить зима і неочікувано випадає сніг. Тому я свою машину залишив біля Палацу культури і я боюсь, що я її заберу після Нового року. Чесно скажу, як водій, дуже складно і... Їдеш і думаєш, хоч би доїхати, правда, дуже-дуже страшно. Тільки що прийшлась до магазинів, скажімо, пішком, то зробила висновки, краще ходити, аніж їхати. Через перемети на дорогах області було скасовано понад 60 автобусних рейсів. Синоптики попереджають, ввечері сніг може перейти в мокрий та навіть в дощ. Ситуація на дорогах залишатиметься складною, тож радять не виїжджати без потреби. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. З 5-ї ранку вулиці Олександрії розчищає снігоприбиральна техніка. 3 вантажних автомобілі і 5 тракторів працюють безперервно. Першочергово очищають центральні вулиці та автошляхи, якими рухається громадський транспорт. У дворах сніг відкидають двірники. Водіїв закликають прибирати автівки з узбіч. Щоб ми могли якісно почистити і створити комфортні умови, скажімо, на слідуючий день, як і для пересування, так і для паркування. Тому що зачастую на ніч залишають на центральних вулицях і це створює додаткові проблеми. 40 котів і собак загинули під час пожежі у Знам'янці. Трагедія сталася у притулку для безхатніх тварин. Будинку, де жили 4 лапі, задимілася груба. Керівниця притулку Богдана Стоян припускає, трагедію спричинила жарина, що вночі вилетіла із печі через тріщину в стіні. В цей момент в будинку було 31 кішка та 9 цуценят. Врятувалася лише одна кішка і 12 собак, що були на вулиці. Наразі вони потребують нового прихистку, адже будинок для утримання тварин тепер непридатний. Тож волонтери шукають нове приміщення і просять небайдужих допомогти. Дом старий.
старенький, глиняный. Мы там ремонт делали, как бы поточный какой-то. Ну, получилось, что в грубе была трещина. Ну, это потом мы и видели, это потом уже, когда мы разбирали все, поняли. В грубе была трещина, и пошла искра на вольерчики, которые были сделаны для послеоперационных животных, ну, для больных там. Вот, и оно не горело, оно все просто тлело. Животные не сгорели, ничего, не просто так клубочками спать. Спортшколу Олімпійського резерву номер 2, що у Дендропарку, нарешті відремонтували. Капітальний ремонт тривав понад 4 роки. Тут замінили всі комунікації, добудували частину спортивної зали, відремонтували дах, фасад, вестибюль, роздягальні та боксерську залу. Також збудували одну з найбільших спортивних арен в Україні для легкої атлетики, футболу, боксу, бейсболу та софтболу. На все це витратили 73 мільйони гривень. Відремонтований заклад урочисто відкрили за участі міністра молоді і спорту. Відтепер тут проводитимуть змагання всеукраїнського рівня. І я сподіваюся, що ми з часом ваших дітей, дітей з Кропивницької області, побачимо на чемпіонатах світу, Європи та Олімпійських іграх. Стометрівка може бути коло стандартне, але щоб було і стометрівка, і коло, і ігрові площадки, ще й вежа пожежна. Такого нема ніде. Я вдячний тому, що прислухались до рекомендацій тренерських, моїх особисто рекомендацій. І ми маємо такий спортивний комплекс, він єдиний в Україні. Новорічний стіл без м'яса та риби не можуть уявити більшість українців. Але вегетаріанці запевняють, мають чим здобувати свої гості і без цих інгредієнтів. Кажуть, їх новорічні страви не менш смачні. На вегетаріанську дегустацію запросили нашу Анну Гончаренко. М'ясо та рибу Тетяна Манзер не вживає понад 6 років, але раціон родини намагається тримати збалансований та різноманітний. Тому випробувала чимало рецептів. Особливо жінку захопила індійська кухня. Разом з Тетяною готуємо чапатті. Це індійський хліб, який кожен може приготувати в себе вдома. Вам для цього потрібно цільнозернова мука, ось така. Вона найсмачніша, з висівками. Вода і сіль. Розкатаний корж кладе на суху розігріту сковорідку. І зараз ми можемо робити ось так. Чапаті пропеклося з обох сторін. І зараз ми його змащуємо вершковим маслом або гі, що у вас є під руками. Цей хліб обов'язково буде на новорічному столі Тетяни разом з вегетаріанською рибою, для якої риба не потрібна. Лише адигейський сир, листи норі та кляр. Нам потрібно взяти лист норі, змочити його в водичці і завернути в нього сир. Ось ось це вона прям схожа на справжню рибу. На карасики. Ці страви хоч і вегетаріанські, але точно здивують навіть м'ясоїдів, говорить Тетяна. Перед вживанням радить з'їсти лимон з чорною сіллю та імбиром. Ну, такий аперитив я ще не їла. Спробуємо. Незвично. Окрім риби, в новорічну ніч Тетяна дивуватиме гостей олів'є без ковбаси й оселедцем без риби. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. З ковбасою чи без, але без олів'є Новий рік дійсно складно уявити. Ще є час для святкового приготування, а чи дозволить погода піти на закупи? Марія Тарасенко розкаже. Залишайтеся з вітром. Завитіль сьогодні снігом нас завалила, а чого чекати завтра – далі у прогнозі. 29 грудня вночі йтиме невеликий сніг, на дорогах слизько. Вітер північно-західний – 5-10 метрів на секунду. Температура повітря по області вдень становитиме від 4 до 9 градусів морозу, вночі від 8 до 15 градусів нижче нуля. У Кропивницькому вдень очікується 6-8 градусів нижче нуля, вночі 9-11 градусів морозу. Синоптики застерігають, наразі виходити на лід водойм небезпечно, тому не ризикуйте, бережіть себе, до зустрічі на вітрі.